Під Києвом хочуть створити єдиний реабілітаційний центр для бійців АТО. Ініціатор – благодійний фонд «Духовне єднання України». І все, здавалося б, добре, чудова ідея, ініціативні працівники та проблема у приміщенні. Пансіонат «Джерело» розташований під Києвом у Пущі-Водиці. Зараз це коштовний клапоть землі, який фактично нікому не належить. Окрім того, у санаторії з червня живуть переселенці, які заявляють, викинути їх на вулицю хочуть уже вчетверте. Реабілітаційний центр – благодійна ініціатива чи спроба рейдерського захоплення? Розібратися спробувала Вікторія Тищук. Реабілітаційний центр для поранених на Сході бійців – мрія благодійного фонду «Духовне єднання України». Усе начебто готове. Є документи, волонтерські кошти, підтримка влади. Та от у пансіонаті живуть біженці зі Сходу. Ставлення до них ідейного натхненника проекту Олександра Золотухіна специфічне. От так у них все. Работать не хочу. Потому что очень тяжело, оказывается, найти работу в Киеве. Подчеркну, на самом-то деле, хоть они спекулируют на этой проблеме, прикрываясь там детьми, на самом деле удерживаем их от патриотично настроенных граждан и солдат, которые сейчас здесь на ротации, которые говорят, ребят, ну что вы с ними там, переговоры идете, давайте мы по-военному решим это сейчас, придем и всех оттуда выселим за один день. Представник власника санаторію компанії «Геліос» переконує, біженці тут незаконно. У червні вони буцімто в'їхали з озброєною охороною. Відтоді нікого не пускають, грабують пансіонат та не платять за комунальні послуги. Шукав правовий спосіб передачі даного приміщення. Попередні благодійники відмовили. І тому мені потрібно було для того, щоб не заводити і в борги, і зберегти дане приміщення, фактично я знайшов якраз Олександра. Окрім того, уже пан Золотухін наголошує, про біженців турбуються. Пропонували їм альтернативні помешкання, хоча на запитання, куди конкретно переселятимуть, не відповів. У нас є декілька варіантів, ми зараз їх оброблюємо. Один із них, я просто як приклад, опублікував на власній страниці в Фейсбуці, якраз в тому пості, який присвячений проблемам джерела і цих самих біженців. Ну, будь ласка, почитайте, давайте не витрачати часу, там все написано. Ось це повідомлення у Фейсбуці, на яке пан Золотухін посилається. Жодної конкретики тут немає. Та й самі біженці твердять, поселити їх хочуть на вулиці. Інших помешкань не пропонують. Нікуди, дівчатки. Разве що тільки от на вулицю, посадку, все. Вам не пропонували ніякої альтернативи? Ні, ні, ні. По цьому поводу з нами ніхто не розмовляв. А живемо, звісно, як на вулкані. Зараз у пансіонаті «Джерело» живуть близько 300 осіб. Переважна більшість – жінки та діти. Чоловіків та сепаратистів, про яких із запалом розповідають так звані благодійники, не видно. А ти звідки приїхав? Із України. У переселенців своя версія того, що відбувається. Відбувається рейдерське захоплення землі. Тепер щодня вони чекають на людей зі зброєю, а вночі вартують біля входу. Як ми спимо? А ви знаєте, організовано і виходимо у входу. У входу. Виходимо всі жінки і стоїмо от це у входу. От це отак в двері. На перекресток, дві палки і вперед. Ну, скільки нас там? Ну, 2-4 мужика. Ну, що вони можуть зробити? А дітей, звісно, просто страшно за те, що дітвору напугають. Біженці також наполягають. Переселилися вони сюди мирно. Запросив тодішній директор пансіонату Константин Мельник. Він позвонив нам в Кримську палатку. Ось сиділа Гайда Рязаєва, я сиділа, і він сказав, ми вам віддаємо 30 номерів, заселіть, будь ласка. І ми почали заселяти. Ці люди сьогодні живуть тут, коли ми почали заселяти. Як би там не було, Україна зараз має дві головні турботи – реабілітацію як поранених бійців, так і переселених людей, а також головний клопіт – наявність осіб, які намагаються нагріти собі руки на людських трагедіях. Вікторія Тищук, Роман Климчук, Віталій Колот, ТВА.